На жаль, нас не вистачає насправді інститутів громадського суспільства. І коли нам не подобаються депутати, це скоріше суспільство дивиться на себе в дзеркало, і воно само собі не подобається. Нам не подобається те, що ми бачимо себе в дзеркалі. І ось такі заходи, насправді, вони дозволяють підвищити рівень спілкування, також використати той найкращий досвід, послухати поради, як будувати свої спілкування, не тільки між депутатами Верховної Ради, ще там між депутатами і виборцями, між депутатами місцевої ради, а також, як ми зараз зазначили, що існує великий брак спілкування між вже депутатами місцевого рівня та депутатами Верховної Ради, які вже обрані. На сьогоднішній день ми його не відчуваємо. Відбулася дискусія про парламентські цінності, про роботу парламенту вже з народним депутатом Гончаренко, а також колишнім депутатом багаторічним Європарламенту Ребекою Хармс. Обговорили цінності, обговорили роботу парламенту, вислухали думку одеситів, як вони оцінюють роботу парламенту. Прозвучало багато критики, на деяку критику ми відповіли. Ми поділилися нашими планами, нашими задачами і тими досягненнями, що вдалося зробити.